Доброго ранку, шановне панство. Ми сьогодні піднімаємося на Говерло. Ми тут в базовому лагері, що називається Заросляк. Ну як піднімаємося? Група піднімається, а я вон напередодні отримав травму голеностопу, тому я залишаюся тут. Це наш невеличкий наметовий табір. Тут ми розташувалися і будемо ночувати там, мабуть, дві ночі. Все тут так організовано, якся. Тут он Вова лежить у гамаку. Вова, привет. Він теж не пішов на Говерло, тому що напередодні пошкодив спину. Переміщаюсь, бачите як? Дуже охайно, з палочкою. Бережу ножку, ножку бережу. Це пряме попередження для тих, хто піднімається на Говерло. Ну, а може комусь захочеться, бачите? Цей струмок не що інакше, як річка Прут. На схема маркованих маршрутів, як ми бачимо, їх у нас четверо. Відповідно, червоний, жовтий, зелений і синій. І, як правило, всі групи, які йдуть звідсиля, вони йдуть саме синім або зеленим маршрутом. Ну, в більшості своїй. Це саме такі попсовий туристичні маршрути. Бачимо на схемі базовий табір Заросляк. І бачимо Говерла 2061 метр. Це наш червоний вітосик, на якому ми сюди приїхали. Ось ця споруда і називається спортивна база Заросляк, яка дала назву цьому місцю, ну чи навпаки, хто знає. Саме звідсиля і починається підйом на Говерло. Якщо ми отак зробимо кругову панораму, тут у нас стоянка, там у нас ідуть рядами різноманітні торгові точки, там можна купити магніти, сувеніри, кава, чай, все таке інше. А ось саме за цими доміками, да, і там починаються марковані тропи на Говерло. Справа в тому, що ця спортивна база ще той рік вона була ну, майже пуста. Там можна було переночувати, можна було там мінімальний сервіс, там туалет, душ, холодна вода. Це було той рік. Але цей рік вже робили туди розвідку. Тут повноцінний кемпінг, вірніше не кемпінг, а хостел, мабуть, так правильно називається. І, до речі, тут все зайнято. Тут немає вільних місць, сказали, розписано там на місяць вперед. Тобто, якщо бронювати, то треба дуже заздалегідь. Якщо жити, да, варіант, то кемпінговий лагер, табір, вірніше, який починається от прямо тут у Смереках, далі там можна ставити свої намети і розбивати свої табірки. Но багато людей, що я замічав, приїжджають сюди просто одним днем. Тобто, зранку приїхали, сходили, піднялися на Говерло, спустилися і поїхали далі. Дуже коротенько розповів, як сюди їхати. Бачите, тут автомобілів доволі багато. Значить, є основні два заїзди. Ну, ми їхали, звісно, що з Сумської області. І ми заїжджали, ми їхали до Києва, потім ми їхали до Хмельницького, до Кам'янця-Подільського.
потім з Кам'янця ми поїхали на Чернівці, а от Чернівців є два варіанти. Да? Можна їхати на Косів і можна їхати на Коломию. Ми поїхали на Коломию, і з Коломиї до Косіва є така так звана підкова, яка йде Карпатами. Да? Якщо ми їдемо Косів, то Верховина, і далі Ворохта, і замикається все це на... знов на Коломиї. Ми заїжджали з Коломиї, потім на Яремче, на Микуличі, на Ворохту, і ми трошки від'їжджаємо від Ворохти, і є підйом, поворот направо, за поворотом там буквально декілька кілометрів, і ми в'їжджаємо в Карпатський природний парк. Там стоїть шлагбаум, на шлагбаумі сидять паркові рейнджери, які записують номера автомобілів, кількість людей, збирають 30 гривень з людини за відвідування парку. Шлагбауму, там залишається близько 10 кілометрів, я не пам'ятаю точно, і там дуже поганенький підйом, тому, ну як, на машинах таких низьких, те, що називається пузотерка, там, звісно, що їздять, але там така щебенка, відмощена дорога, і ця щебенка, вона постійно розмивається джерелами, да, гірськими. Тому їхати там не дуже зручно, і та дорога займає близько там однієї години. Ну, що пішки йдеш, що машиною їдеш. Тому це важливо знати саме при підйомі автомобілем на гору. До Заросляка. Так, у нас мінімальний набір людини, яка збирається на Говерду, туристу, привітло. Значить, це збирається все на основ, в даному випадку, самий простий ультралайтовий заплічник від Nature Hike. Значить, тут у нас обов'язково 0,75 літра води по 2, тобто дві пляшки, ще одна. Тому що на горі йти тяжко, 5-6 годин, води нема, пити завжди хочеться. Потім, це комплект першої медичної допомоги, і ми тут не будемо розбиратися, що всередині, питання дуже індивідуальне, але, ну, ви розумієте, що треба збирати дуже відповідально і до случаю. І далі у нас іде там мінімальний продуктовий набір. Це у нас каша, яка там у нас? Квасоля, да, з індичкою. Це у нас реторт-пакет з тушняком. І відповідно там декілька батончиків. Отако. Тобто, що тут має бути? Тут має бути вода обов'язково, тут має бути їжа, то що цілий день, да, рахуємо. І відповідно тут має бути перша медична допомога. Збирається все це на одну особу, на одну людину, і ніхто нікому нічого не носить.
400-225 на вертикалі, башня Ромашко, прийом. Поняли, а где вы с биноклем? Да ладно. Можно? Цеплять фиксы на месте. Жалко, камера не передає. Да. У меня исторический момент. Гляньте, как я вы все этот самый. Блин. Там бодрящие. Крохно. Я точно могу остановить всех. Будьте добры. Оля, Ира. Хочется жить, хочется. Советую. Анечка, ты там как? Аня. Анатолий Васильевич, вас за черникой не видно. Так, хватит есть чернику. Я жду открытое другое дыхание, мы пора бы. Лена, такое даже отбрасываем мысли. Поняла? Вниз тяжелее будет спускаться. Да. Подождем чуть-чуть наших. Я народу сколько карабкается. И вербуся я его не прочитала. Как вы себе не прочитала? Тяжелее. Скажи что-нибудь. Хочется жить, да? Нет слов просто. Все круто. 5 роков. Леночка. Ой, тоже не за одни эмоции. В общем, мы поднялись на Гаверлянку. І ми на прикладі Вови, да, покажемо, як слід одягати і що слід брати з собою, коли ви піднімаєтесь нагору. Ну, по-перше, коли ви піднімаєтесь нагору, головне це взуття. В даному випадку це в нас кросівки. Це не дуже зручне взуття. Що важливо? Важливо дуже товста підошва з жорстким супінатором. Ну, тут більш-менш все нормально. Дуже бажано, щоб була висока берця. Берці тут, як бачите, немає, тому нагору в таких іти буде тяжко. Дуже бажано, щоб був броньований носок і п'ятка, тому що постійний упор. Йдете нагору упор на п'ятку, йдете згори упор на носок, тому це важливо. Далі, ну, штани не мають принципового значення, там люди в шортах йдуть, ну, то такі самовбивці. Штани мають бути легкі, зручні, не сковуючи руху. Це важливо. Далі, верх. Ми маємо у нас футболку, в даному випадку дві, да, чи це подвійне? Дві футболки, да? Футболочка і флісочка. І флісочка, да. Футболка має бути потовідвідна, вона має також бути зручною. Це перший шар. Другий шар, маємо фліску. Це те, що вас гріє. І поверх ми одягаємо яку-небудь вітровку, бажано з капюшоном, да? Да, з капюшоном. І це на випадок вітру, на випадок дождю, всякої непогоди. На голові в нас кепочка. Ну, я рекомендував все ж таки одягати баф чи шапку, тобто без козирька. Як дує вітер, це здуває все. І, відповідно, окулярики. Тому що буде ярке сонце, знову ж, якщо вітер штормовий, то без окулярів незручно. Ну, і у Вови нема, ще мають бути рукавички. Тому що там часть підйому у нас іде майже вертикально, дуже круто. І тому інколи приходиться вмикати повний привід, і рукавички туди стануть у нагоді нам. Це той самий струмок, річка Прут. І, скажімо так, торгові ряди, які тут внизу в заросляку. Бачите? Їх тут небагатенько, але тут можна попоїсти, можна там з'їсти хот-дог, пряник, булку яку-небудь, о, швидко їжа. Тут можна затарити бухліцо, купити сувеніри, магніти,
медальки я покорила говерло і таке інше. Тобто мінімальний сервіс і сувенірна продукція тут присутні. Це ж стежка на підйом пішла. Ну, ви бачили, де люди всі йдуть. Да? Значить, на стежці у вас ну, сходу буде синій-зелений маршрут. Ви йдете синім маршрутом. Синім. Таня ходила, вона веде, вона знає. Значить, ліс закінчиться дуже скоро, потім, ну, лужок. Я вас дуже прошу, дуже прошу, дуже охайненько. Якщо ти сумніваєшся, ступати чи не ступати, перестрахуйся. Якщо ти думаєш, там вийде, не вийде, рішай, що не вийде. Назад спускати дуже дорого і тяжко. Я вам бажаю пойти вернутися нетравмованими, цілими. Зараз у нас вже пізнувато, 9:53. Пока, пока. Не балуйтесь. Там, де камінь, там був лідник. Отут, от. Угу. Оце така стара, як Крамоїнка, да? Дуже жарко просто. Я думала, за Іра, що б ти зробила? Кажу, при гнобі покотилася до самого низу. Можна так йти. А так так і треба йти. Трохи висоти немає. Я не так устала. Ага. Помашите ручкой в камеру. Я облако фото. А, слушайте. Yes. Теперь вот там это покажешь. Это ух! Это ух! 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 Я молодец! Поздравляйте нас, мы зашли! Я тоже вас! Ё-моё, слушайте, Яна Верди. Ромашка, башня, прием. Связи, на связи. Мы зашли. Ровно 12 часов. Дожмитеся в попку, я щось скажу. Люба, моя шановна група, я вас вітаю найвищій точці України. Вона говерла. Від 1061 метр. Ви молодці, ви найкращі. Дякую. А це вони в такі звуки? Так. Це ж там колокольчики. Колокольчики і бубенчики. Давайте позавтракаємо. Давайте. І не ветрено. Воно там з тої сторони? Что ты по краю ходишь? Вообще... Если мы покатимся, будет ближе.
Ну, добре. І ближче теж. Валя, сначала, как вы думаете, в каком возрасте легче на гору лезть? Маленьком, то что легче ты. Ближе к земле, чтобы четырьмя руками гребти. Не, ну так же ж ты сколько, 60 килограмм тащишь, а так 10 килограмм тащишь. А так идешь без рюкзака. На, еще и без рюкзака идет сам. А да, причем тоже вариант. Тяжело, ну, наверное. О, классно, вот это. Угу. Даже не верится, что мы поднялись и уже спускаемся. Тебе хорошо? Всем классно. Мне классно, я овечек увидела с горы. Валя, ты же увидела. И Румунию, Румунию. Да, ты последующий. Ира. Было добре, але было важко, але было добре. Ань, тебе. Тебя никто не верил. Расскажи, да, как тебе. Да, меня никто не верил, но я это сделала. Дрессированную ворону я увидела. О, Анатолий Васильевич. А я мог. Подивиться на все четыре стороны. Подивиться. Ну давайте еще раз тогда. Нет, стоять. Вот так. Покричать. Громко. Короче. Иди сюда. Колись скажу, піду до румунів. У них там краще жить. І Вовку бросиш своєго. Хай сюди також зі. Коли Комарова цей туди їздив, то інтерв'ю в нього. І він стоїть, йому років там на арті. У мене ногті таке впечатлення, що він мене піднімається уже. Піднімаються ногті. Я зі кросовок такі ногті. І погребла вниз. Ми зговерли. Як в альпініст. Зато спускатися хороше. Ні, спускатися намного краще. Хоч і гадріностоп болить, і пальці на ногах. Ну тебе хотелось? Ну, страшно, не реально. Потихоньку. Да, я просто боюсь, что ты поэтому вот. Ну так ты молодец. Ой, так как я тут в замке Каменец-Подольский на стену залезла, а назад уже не слазится. Пришлось прыгивать. Этот момент, когда ты хватаешься. Или оставаться в замке. Да. Ты хватаешься за траву и думаешь, что спасет. Не, кстати, если за траву уцепиться, может и спасет. Да-да. Да, мы по этой дороге. Да, нам держаться чуть-чуть левее надо, чтобы не попасть. А такое впечатление, что мне тут чуть-чуть хуже, чем по камням на привычке. Перший прийшов. Клас. Бачиш, що робиться? Оп! Дякую! Ого! Ось, вона там жде вручення медалі, я пішла. Да. Що, тяжко було? Розкажи. Розказуй. Ну, да. Нелегко, да? Нелегко. Високувато. Страшно. А то там і там. Круто. На скальнику, да? Роздовщик починається. Я страшно. Же... А що, ми будемо на дощі? А, ну коли ти спускаєшся вже. Ще хуже, да? Так. Ну спускатися складніше, ніж підніматися. Я боюсь висоти, поки не страшно. Так во, підкорила. Ні, вона підкорила. Іди сюди, господи. Оце щеленяка скромна. Скромна, да. Вітаю, друже. Ти підкорила. Всі разом. Молодець. Так, далі в нас ще Єлена, яка підкорила говерну. Ще раз, ще. Так. Ой, я люблю жовтий цвіт. Підкорила говерну. Нагороджується Лена за взяття висоти 2061 метр. Молодець, дівчинка. Молодець. Це Тадя нагороджується такою ж
саме, бачите? Ага. На тобі. Оп, молодець.